Якщо ви плануєте зробити водяну теплу підлогу або просто цікавитесь даним питанням, в цьому відео ми розглянемо покроково, як це зробити. Ми почнемо з того, яке обладнання підібрати, де його розмістити, чим відрізняються колектори для теплої підлоги, які є циркуляційні насоси, як поділяються труби для теплої підлоги та як правильно зробити монтаж. Також це буде впливати і на економію енергоресурсів в подальшому, щоб ви використовували їх більш енергоощадно.